кульмінаційний момент витягування з водоймища виловленої риби нами сьогодні. Там просто неймовірно. Тверде наступає. Йокі-палки. Тихенько! Ух ти. Біла йому самий резвий. Йокі. Бачиш, як він скаче? До речі, я амур гарний. До речі, я думаю, що його можна взяти, я так думаю. Я думаю, що можна, так. Да. Я би його взяв. Оце риба. Я би оцього живучого амура і взяв. Оце риба. Ти оце береш, все, ти береш карпа? Того? Беру. Вони майже однакові, до речі. Так. Фото на пам'ять. Фото на пам'ять. Ой-ой. Отого. То було, короче. Ото з ним ми фоткались, а ото тепер він такий є. Давай, фото на пам'ять.